Перетин кордону між країнами вимагає виконання низки митних процедур, доставки транспортного засобу в пункт пропуску та подання необхідних документів у митницю. Раніше співробітник митниці отримував інформацію про вантажі, які перетинають кордон у момент їх прибуття у пункт пропуску. Можливості електронного обміну інформацією не використовувалися, і оформлення документів займало певний час. У 2015 році Державна фіскальна служба України та Державний митний комітет Республіки Білорусь ввели в експлуатацію Prinex – нову систему обміну попередньою інформацією про вантажі, що переміщуються через кордон. Запорука успішної роботи системи – це сучасне обладнання, треновані співробітники, спеціальне програмне забезпечення. Тепер через центральні митні органи двох країн інформація в електронному вигляді у режимі реального часу передається у пункт пропуску країни в'їзду до моменту прибуття туди транспортного засобу. Співробітник митниці перевіряє електронну інформацію та документи, надані вантажоперевізником. При їх відповідності додаткова перевірка вантажу не потрібна. Система Prinex упроваджена в усіх пунктах пропуску на українсько-білоруському кордоні. Вона забезпечує підвищення ефективності митного контролю, зменшення ризику митних правопорушень, прозорість операцій митного контролю, скорочення часу перетину кордону. Система Prinex розроблена за фінансової підтримки Європейського Союзу. Проект реалізований міжнародною організацією з міграції на користь білоруського та українського народів, митних органів Республіки Білорусь та України, перевізників комерційних вантажів та водіїв.